Чорнобаївки опять вам Арестович у новій трансляції з Фейгі нам знову заспокоює глядачів, як може. То про провал мобілізаційних навчань у білорусів розповідає, і що в Україні не варто боятися наступу з їхнього боку. То каже про те, як Росія користується безпілотниками, які випросила в Ірану. Дали мало, та й те, що отримала так звана друга армія світу, ледь не розвалюється в повітрі. А ще висміює те, як українські десантники хотіли вступити в бій на Харківському напрямку, а російські військові просто розбіглися. Товариші, які там прослужили по 3-6 місяців, в якому насильно взяли контракт, зі справками з психіатра в кармані, как бы, да, там, лежащі в качестві убієнних, і просто збіжали з поля бою при зіткненні. Наші чекали хорошу драку, вони взяли і розбіжалися. Між прочим, ця групіровка Ізюмська вважається одною з найбезпечніших в цій війні.